Ось ми приїхали на довгоочікуваний бурштинський канал. Там нас очікувала ясна чудова погода і безліч любителів рибалки. Хоча це було 1 січня, бажаючих порибалити у зимню пору є дуже багато. І практично нам пощастило, що ми знайшли одне місце, воно було пустим, мабуть, чи з того, що навколо були верби. Ну, але це як-ніяк -як було місце. Вибору у нас не було, і ми прийняли рішення зупинитися саме тут, навпроти Бурштинське море, чудові краєвиди. Найголовніше на зимовій риболовлі це не захворіти. Отже, ми заздалегідь подбали про тепло наших ніг і взяли з собою запасні чоботи. Запасні чоботи мають бути водонепроникні, утеплені, або ж натуральним, або штучним хутром. Бережіть своє здоров'я. Якщо ж сталося так, що ви приїхали без надійного взуття, не забудьте підкласти під ноги картонки або шматок корімату. Це збереже тепло ваших ніг і буде бар'єром між холодною землею та вашими кінцівками. Я беру рюкзак, який від початку осені Лежав у гаражі і почну розбирати, що ж там є для сьогоднішньої риболовлі. Підходимо до нашого місця і почнемо розкладатися. Ми були усе озброєні. У нас були три ноги, штативи для фідерів, у нас були махові вудки, спінінги, пружинки, також силикон і спінінг на хижака. Все було при нас. Рибалка була дійсно спонтанною. Вирішили ми поїхати буквально зранку. Взагалі ми домовлялися на сьому ранку виїхати, але вийшло так, що ми приїхали в 10-й годині. І що маємо, те маємо. Дивимось далі. Хороший настрій і хороша погода. І все було чудово. Природа, тому що постійне знаходження в стінах, в автомобілі без природи. Наганяє на таку собі депресію. Отже, депресії кінець. Розкладаємо наш крокодильчик, наш старий добрий перевірений спінінг на пружинку і розпочнемо нашу рибалку. Розповім вам трішки по прикормках і принадах. Зі слів місцевих рибалок та інтернету, я зрозумів, що ніякі запахи і магазинні прикормки на каналі не працюють. Основна ставка була на кашу за так званим рецептом майстра бурштинського лова Мамая. Це була каша зварена по спеціальному рецепту. Якщо вас цікавить цей рецепт, рецепт буде в описі до цього відео, а точніше, ссылка на нього. Чесно кажучи, на підготовку до цієї риболовлі особливо часу у мене не було, тому прийдеться користуватися те, що маємо. Маємо стандартну тяжку пружину, короткі повідки... Ну, закинемо, спробуємо свою удачу. Хоча мій напарник, мій рідний брат Ігор, він більш детально підготувався. Все як має бути: довгі повідки від 70 см і більше, мотель, опариш, перловка. Ось так ми розпочнемо нашу риболовлю, заб'ємо в пружини і фідерні прикормки кашу від Мамая і розпочнемо нашу риболовлю. Ми швиденько наживили. Наші насадки і пошвидше спрямувалися до водойми, щоб розпочати цю чудову новорічну риболовлю. Наші фідера і спінги вже закинуто. Я вирішив спробувати вдачу на махову вудочку, як же без звичайного поплавка Найшов цікаву місцину, на диво, воно місце це було вільне. І я спробував зробити перший закид. На гачку в мене був мотель. І буквально після третього закиду в мене попався карасик. Маленький, але це була перша риба на цій риболовлі. Хоч щось. Перша рибка. Наступним у списку моїх міні трофеїв Хочусь, опинився окунь, який звабився на мотиля. Але він настільки захватив гачок, що довелося використовувати спеціальний екстрактор для гачків, щоб витягнути цей гачок. Ну, Мені це вдалося, але рибка після цього не вижила. На жаль, таке буває. Далі на мігачок спокусилася верхоплавка. Перша моя верхоплавка з бурштинського каналу. Всі рибки в кінці будуть успішно відпущені, але для фотографій, для результату я складав їх в садок. Я думаю, на їхнє здоров'я це не вплинуло. Цей чудовий день, оскільки особливо в нас нічого не клювало, вирішив я і спробувати спінінг. І, можливо, удача мені би посміхнулася, можливо, якийсь окунець покусився би на мій салатовий силикон. Ну, Зробив я близько 25 закидів і ні одного удару. Потім навіть пробував. Ловити на Воблер так само жодного удару. Ну, наскільки я чув від бувалих спінінгістів, ловити бажано вночі з 5-ї години вечора до 12 в темну пору доби без світла, і, можливо, вам усміхнеться вдачі у вигляді трофейного судака. А тим часом мого брата на фідер зловився перший підлящик. Сезон фідера на каналі ми відкрили. Анана <титут> риболовля. Анана, риболовля, Риболовля! особливо недовго нас застав чекати фідер. Він порадував нас чудовим підлящиком. Лящик спокусився на мотеля. Ось такі підлящик йшла третя година риболовлі, ми використали всі наживки, найефективніше виявився мотель та опариш. Десь в годині в другій. Взагалі по каналу був майже повний штиль. Мені стало дещо скучно. І я вирішив пройтися. Як ви бачите, спінінгів купа у моїх сусідів. Я вирішив трошечки позайматися зарядкою. Подивився, що тут є навіть спортивна площадка, невже для риболовів, і навіть спробував пару разів підтягнутися. Чому б ні? І звичайно, як же побувати на Бурштинському каналі в морі, не згадати про раків. Хоча зараз вже зима, раків немає, але я вполював таки одну його частину. Десь нещодавно цей рак скинув свій панцир успішно перелинявши, повернемося сюди в кінці літа. І я зніму для вас відос полювання на раків. Ось такий лов спіткав мене в цю першу новорічну риболовлю. Можливо, комусь пощастило більше. Всі мої рибки були відпущені. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Не забувайте поставити лайк моїм відео, не забувайте переглядувати список відтворення риболовля і не забувайте поставити дзвіночок коло значка підписатися. Всім дякую!